Вітаю вас, це програма «Чергова частина» і я, її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Вбивство 18-річного хлопця в Житомирі. У Новоград-Волинському районі під час пожежі загинула дитина. Правоохоронці викрили на вимаганні хабара посадовця районної військово-квартирно-експлуатаційної частини Житомирщини. Про це та інше далі більш детально. Поліцейські затримали двох парубків, яких підозрюють у вбивстві 18-річного житомирянина. На пустирі поблизу вулиці Крошинської в обласному центрі було знайдено тіло хлопця із множеними ранами. Поліцейські встановили особу загиблого, а ще через кілька годин і підозрюваних у нанесенні йому смертельних тілесних ушкоджень. Нині обидва під вартою. Загиблий виявився 18-річним жителем цього ж мікрорайону. За висновком фахівців, його смерть настала унаслідок множених колоторізаних ран шиї та масивної крововтрати. За цим фактом було розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення на термін до 15 років або ж довічне позбавлення волі. Особа загиблого було встановлено практично впродовж години. Це місцевий житель, це хлопець 18 років, який працював на одному із торгівельних підприємств в місті Житомирі експедитором, проживав неподалік. І, як з'ясувалось, того вечора він разом з товаришем неподалік місця, де його фактично і знайшли вже тіло. Відпочивали вечором, розпивали спиртні напої, і саме під час цього до них підійшли двоє наглядно знайомих хлопців, які спочатку вступили в розмову, а потім спровокували конфлікт, що продовжується вже більш серйозними подіями. Попередньо у ході досудового розслідування встановлено, що товаришів було двоє, до них підійшло ще двоє наглядно знайомих хлопців, які після нетривалої розмови розпочали конфлікт, а потім один з них дістав ніж і почав погрожувати. Відтак товариші кинулись у різнобіч тікати. Ну, одного з них вдалося наздогнати цим підозрюваним, і у результаті певних дій вони нанесли тілесні ушкодження, що стали смертельними для хлопця, відібрали у нього верхній одяг, одяг, який був на ньому, мобільний телефон, а також наявні 20 гривень, залишивши із тілесними ушкодженнями у яру. Упродовж кількох годин поліцейські встановили особи підозрюваних. Це також місцеві жителі, вони проживають у цьому ж мікрорайоні обласного центру. Раніше обидва потрапляли в поле зору поліції через майнові злочини, через крадіжки, а також причетність до злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Відносно одного з них нині перебуває обвинувачення в суді за вчинення розбійного нападу. Хлопці 2001-2002 років народження. Під час затримання вони не заперечували свою причетність до події і частину речей, які були відібрані у загиблого, у них вилучено. На даний час вони дають свідчення. Досудове розслідування проводиться у рамках статті 115. Обом підозрюваним оголошено про підозру у вчиненні кримінального діяння, передбаченого пунктами 6 та 12. Це умисне вбивство, статті 115. Умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном до 15 років або довічного ув'язнення. Відносно підозрюваних на даний час судом вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Відтак особи затримані і будуть утримуватись у умовах слідчого ізолятора. У Ємільчинському районі син побив матір. Поліція затримала підозрюваного і почала розслідування. У селі Рясному 26-річний житомирянин завдав тілесні ушкодження своїй 51-річній матері. До Ємільчинського відділення поліції надійшло повідомлення від старости села про домашнє насильство і побиття жінки в одному із приватних домоволодінь. На місці події прибула слідчо-оперативна група. Поліцейські виявили на присадибній ділянці непритомну 51-річну житомирянку із множеними тілесними ушкодженнями та викликали швидку. Медики діагностували
у жінки травму голови із переломами кісток черепа, множинні садна тіла та перелом руки. Правоохоронці встановили, що потерпіла тимчасово проживала у селі, доглядаючи свою 83-річну родичку. Вранці з обласного центру до неї приїхав 26-річний син, та між ними виник конфлікт. Молодик завдав тілесні ушкодження матері та втік з місця події. Встановивши особу правопорушника, поліцейські повідомили про його розшук колег у місті Житомирі. У результаті чоловіка затримали. Слідчі оголосили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Законодавством такі дії караються позбавленням волі строком від 5 до 8 років. Правоохоронці затримали групу колишніх та нинішніх військовослужбовців Збройних сил України, які вимагали хабарі за отримання житла. Співробітники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Національної поліції та військової прокуратури Житомирського гарнізону викрили групу діючих та колишніх військовослужбовців Збройних сил України на чолі із начальником одного із квартирно-експлуатаційних частин Житомирщини, військових квартирно-експлуатаційних частин, на вимагання та отримання неправомірної вигоди від колишнього нацгвардійця, учасника антитерористичної операції. За попередніми даними досудового розслідування, полковник, начальник кетчу, організував схему вимагання грошей від військовослужбовців. У якості посередників він залучив майора, начальника одного із підрозділів, одного із відділів це головного центру спеціального контролю Національного космічного агентства України та свого знайомого. За оперативними даними, такса, яку встановили спільники, коливалася в залежності від розміру відомчого житла та тих дій, які планувалося здійснити з відомчим житлом Міністерства оборони України. Зокрема, співробітники СБУ задокументували факт вимагання $1500 США від колишнього нацгвардійця, учасника бойових дій, за його реєстрацію у відомчій двокімнатній квартирі із перспективою його подальшої приватизації. Дорожня транспортна пригода сталася на 215-му кілометрі автошляху Київ-Чоп поблизу села Романівка Новоград-Волинського району. Попередньо відомо, що водій автомобіля Mercedes-Benz, 64-річний житель Київської області, рухаючись у напрямку міста Житомира, не впорався з керуванням, допустив виїзд транспортного засобу за межі проїжджої частини в кювет, де автомобіль перекинувся та загорівся. У результаті ДТП водій та пасажирка автомобіля, 67-річна жителька Київщини, загинули на місці події. І ще одну пасажирку, 83-річну жительку Київської області, з травмами госпіталізували до лікарні. Нині триває встановлення усіх причин та обставин події у рамках розпочатого кримінального провадження. У Новоград-Волинському районі під час пожежі у приватному будинку загинула півторарічна дівчинка. Її трьохрічну сестру, на щастя, врятував сусід. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку села Курчиця Новоград-Волинського району. Зі слів громадян, усередині могли перебувати четверо неповнолітніх дітей. На місце події виїхало два відділення 38-го державного пожежно-рятувального поста СМТ Городниця. Через пізнє виявлення та повідомлення про пожежу дерев'яна оселя вже була повністю ухоплена вогнем, а дах впав усередину. До прибуття вогнеборців сусід встиг витягнути через вікно трьохрічну дівчинку. Селяни ще чули дитячий крик у будинку, однак через сильне задимлення туди зайти було неможливо. Бійці ДСНС локалізували пожежу. У житловій кімнаті на ліжку, що стояло у притул до печі, вони виявили тіло півторарічної дівчинки, наймолодшої дитини. Коли пожежу ліквідували, з'ясувалося, що двоє старших хлопців 6 та 9 років у цей час були у дідуся. Батько на роботі в Києві, а матері вдома не було. Медики оглянули врятоване дитя і надали першу допомогу. Госпіталізації дівчинка не потребувала, тому передали її дідусю. Причини виникнення пожежі, а також усі обставини зараз встановлюють фахівці. Поліцейські вилучили зброю та боєприпаси у жителя Ружинського району. У ході санкціонованого обшуку у помешканні 63-річного жителя села Вербівка поліцейські спільно з працівниками СБУ області за підтримки бійців роти поліції особливого призначення ГУНП Житомирщини виявили автомат, гвинтівки, понад півтисячі набоїв різного калібру, приладдя для зброї. Усе виявлене поліцейські вилучили і направили на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при МВС. Триває встановлення усіх обставин подій у рамках кримінального провадження. Законодавством незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами караються позбавленням волі строком від 3 до 7 років. На цьому випуск завершено. Будьте обачні і вкрай обережні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!